ele trevaite, folha do cerco no cheiro do rate premaite. Na chihas tem que rostiski do nasa vitale, tamai fajni colhadočki nam colhado vale. Дай вам Боже здоровлечко, завеселість вашу, на другий рік знов приходьте ви у хату нашу. Тут всі жінки колядують, та й файно співають, бо всі вони голосочок, як дзвіночок мають. Запаски, хустки, сорочка, з ройтами дзьобина, вишитий кожух окрайка, ото є газдиня. Такі ж вони, як косиці, варці подивити, дай їм Божею здоров'ю до сто літ прожити. Музика файно грає, нема що й казати, колядочки і співаночки легко з ним співати. Як візьме баян у руки, весело заграє, і то велику дуже радість усім посилає. Цей музика дуже файний, знає діло своє, даймо Боже в сім'ю радість і діточок троє. Дай нам, Боже, всім здоров'я, радості, любові, миру, злагоди, кохання, щастячка, доволі. Щоб ніколи не хворіли, горя, щоб не знали, тільки з радістю, любов'ю, різдво прославляли. Хай народжений Ісусик всі благословляє, від хвороби та нещастя нас охороняє. Бо вже нам роти закриті, пани захотіли, щоб на Пасху Різдва й свята всі дома сиділи. Але Господь милостивий пошле всім спасіння, щоб цей ковід пережити, дасть і нам терпіння. Бо ми самі заслужили війну і хворобу, пусти свята забуваєм, не молимось Богу. Коли дзвони в церкву кличуть, ми часу немає, а як горе у родині Бога призиває. Покаймося, люди добрі, звернімося до Бога, щоб в рай була, а не в пекло, усьом нам дорога. Пісно литва й щира віра, то велика сила, Бог дає за це здоров'я і життєві крила. Не жалійте ви ніколи милостиню дати, холодного обігріти та й нагодувати. Бо все видить і все знає добро і провини, на тім світі нам згадає, як ми тут прожили. Батьків своїх уважаємо, ні з ким не сварімся, лихо іншим не бажаємо, хлібом поділімся. Як будемо по закону ми Божому жити, Бог пошле мирі здоров'я і буде всіх любити. Любов Божа май велика, ми цього не знаєм, лиш багатство, гроші і славу для себе складаєм. Поможи нам, милий Боже, тверду віру мати, молитися і говіти, і Бога прославляти. Різдво свято у нас велике, вірлянда смирічка, цю співаночку вам склала Гринечка Марічка. Не смійтеся і не судіть, ні, бо це усе правда, може ще хто щось допише, буду дуже рада. Я співала співаночки, бо я діку мала, як би стені попросили, ще б заспівала.